святий. Ісус, ми хочемо більше поклонятися, Тусь. Ісус, я молюсь, нехай оживає цей ген. Нехай просто піднімається цей ген, Ісус. Я молюсь, щоб цей ген, він оживав в ДНК церкви, Тусь. І ми просто під'єднуємося далі, Тусь. Нехай цей ген оживає. Ісус, нехай цей ген зараз оживає, Тусь. Ісус, нехай цей ген оживає, ген поклоніння. Ісус, ген, який вивільняє чисті потоки. Ген, який відкриває, Ісус, який відкриває двері для спадщини, Ісус. Ген, який приводить церкву в чистоту, Ісус. Забирай нас туди зараз, Дух Святий. Ми хочемо вище. Піднімай нас вище. Ісус. Ісус, я молюсь, щоб ця хвала зараз піднімалась. Я молюсь, щоб ця зараз хвала піднімалась, як гейзер. Я молюсь, щоб зараз ця хвала піднімалась сильним потоком. Я молюсь, щоб ця зараз хвала піднімалась на великій швидкості. Я молюсь, щоб ця хвала просто робила дири, Ісус, в другому небі. Я молюсь, щоб ця хвала зараз розривала окови. Я молюсь, щоб ця хвала, вона виводила із змучених на свободу. Ісус, я молюсь, щоб ця хвала, вона підігрівала твій жертвенник. Я молюсь, щоб ця хвала, вона вивільняла свіжий вогонь від твого престолу. Ісус, я молюсь, щоб вогонь горів. Ісус, я молюсь, щоб вогонь горів. Вогонь. Вогняна церква. Вогняна церква, Татусь. Я пророчествую, Дух Святий. Я пророчествую вогняну церкву. Я пророчествую вогняну церкву в твоєму сезоні. Ісус, я пророчествую, що із твоєї церкви буде витікати живий вогонь. Ісус, і твоя церква не буде воювати. Вона буде поклонятися. Ви знаєте, я бачу, як це поклоніння, воно просто виривається. І він починає міняти атмосферу. І це для нього благоугодна жертва. Я також бачу, як деякі твердині просто падають. Просто падають. О, Ісус. І спадщина для цієї землі вивільняється, Ісус. Ісус, я прошу, нехай ця земля стає магнітом. І не важно, скільки нас мало чи багато. Ти його магніт, церква. Ти його магніт. І ти тянеш те, що Вадим молився. Чани його спадщину. Чани свіжий вогонь. Чани свіжу славу. Ісус, ми чанем, Ісус. Ісус, забирай нас, Ісус. Ісус, я прошу, Татусь, щоб твоя церква, вона більше тебе відкривала. Я молюсь, щоб твоя церква, Ісус, вона забиралась в місце, де мир, де щіль, де міцний фундамент, Татусь. Піднімай свою церкву в цьому сезоні, Святий Дух, на нову висоту, Ісус. Піднімай свою церкву на нову висоту, і ми хочемо принести нову жертву, Ісус. Ми хочемо принести нову жертву в цьому сезоні. І ми все більше тобі посвячуємося, Бог. Ми ще більше тобі віддаємося. Ісус, я молюся, щоб просто ми тебе притягували більше, святий. Святий. Татусь, я молюсь, Татусь, щоб твоя церква, вона ставала вибухонебезпечною. Я молюсь, щоб твоя церква в цьому сезоні, Ісус, вона ставала динамітом. Я молюсь, щоб твоя церква в цьому сезоні була як діжка з порохом. І достатньо тільки маленького буде вогоньку. І буде просто розгиратися ціла земля. Достатньо буде малесенького вогоньку. І цей порох просто буде запалюватися. І це буде динаміт. Це буде динаміт, Ісус. Це буде динаміт.
святий, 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 Ісус. Святий, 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 святий. Слава, слава, слава. Слава, слава. Ісус. Ісус. Я молюсь, Ісус, щоб умилась всяка сльоза. Я молюсь, щоб з цієї землі була забрана всяка сльоза. Я молюсь, щоб від землі забирався всяка горіч. Ісус, я молюсь, Ісус, щоб з нашої землі забирався просто дух розчарування. Ісус, я молюсь, щоб з цієї землі стиралась всяка сльоза. Я молюсь, щоб приходило чисте ДНК, татусь. Я молюсь, щоб ніяка горіч не огорчила твоєї церкви. Ісус, я зараз бачу ці питання, які Вадим говорив, що люди просто запитують, просто це як молитви в небо. Люди просто масово питають: Бог, для чого я народився? Бог, для чого це все? Бог, для чого я це слухаю? І відповідь одна: він тебе хоче зробити своїм жертвенником, він тебе хоче зробити своїм поклонінням. Він хоче зробити тебе живим голосом. Він хоче зробити тебе живим голосом. І він хоче тебе відірвати від земних сфер. І він хоче повести тебе за своїм духом. Ісус, поведи нас цими тропами духа. І він хоче повести тебе шляхами іними. Шляхами іними, шляхами, якими ходив Єнох. Він хоче взяти тебе на дорогу любові. Він хоче взяти тебе на дорогу поклоніння. І знаєте, я бачу просто картину, як церква піднімається на Божу гору. Коли Дух Святий просто дає своїй церкві, дає своїм дітям живі слова поклоніння. І буквально просто сходинки починають виростати. Сходинка за сходинкою. І чим більше ти йому поклоняєшся, чим більше ти його хвалиш, ти просто піднімаєшся вище. О, Ісус! Ми віддаємо тобі всю славу. Ми віддаємо тобі всю честь. Святий, святий, святий. Татусь. Ісус, ми приносимо тобі наші серця, Ісус. Ми приносимо тобі наші серця, Бог. Бог, і ми не знаємо весь шлях. Ну тільки живучи в поклонінні тобі, Бог, ми зможемо пройти. Нехай твоя дорога оживає. Нехай твоя дорога оживає. Через нашу хвалу. Татусь, ми піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Ісус, святий, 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 святий. Ісус. Ісус. Хвала, хвала. Святе святих, святе святих. О, Ісус. Ми тобі поклоняємося, Бог. Ми тобі поклоняємося. Святий, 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 святий. Ісус. Святий, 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 святий. Ісус. Ісус, зроби нас. Ми твоя хвала. Ми твої сини. Ісус, я молюсь, щоб церква світилась. Я молюсь, щоб церква світилась, Бог. Нехай церква світиться. І нехай всі бачать. Нехай всі бачать місто, яке стоїть на висоті. Нехай всі бачать місто, яке світить істиною. Нехай всі знають, де сіль землі.
Святий, святий, святий. Соли нами, Бог. Соли нами. Засолюй землю нами. Ісус. Засолюй нами землю. Соли нас. Ми хочемо бути солоними. Ми хочемо бути солоними, Бог. Він засолює твій дух. Він робить тебе солоним. О, ти будеш солить. Ти будеш солить. Ти будеш ходити у темряві. І ти будеш сіллю для цієї землі. Ти будеш смаком для цієї землі. І знаєш, коли все почне втрачати смак, коли дьявол буде блокувати смак, люди не зможуть насолоджуватися життям, вони будуть ходити як в депресії. А ти будеш ходити і солить. А ти будеш ходити як його світлячок, просто солить в його славі. А ти будеш просто ходити і наповнювати цю землю його славою. А ти будеш просто появлятися десь в якихось регіонах. Я бачу, просто лісниці Якова будуть відкриватися. А ти будеш просто десь появлятися. А ти просто поїдеш в якусь землю відпочити. І там будуть просто відкриватися двері. О, Ісус, Ісус, ти будеш солить. Ісус, ми приймаємо. Бог, ми приймаємо цю сіль. Сіль землі, якою церква повинна бути, Ісус. Сіллю землі. Татусь, Ісус, відновлюй нас цю здатність солить. Здатність солить, Ісус. Татусь, я молюсь, щоб в цьому новому сезоні, Татусь, слово церкви, воно буде мати ціну. І знаєте, що я бачу, що Бог зараз, Він дуже серйозно відноситься до наших слів. Він дуже серйозно відноситься до того, що ти говориш. До того, що ти іменно віриш. Не те, що ти харизматично пророчествуєш, бо це надо. А те, що ти дійсно віриш. І це саме час, коли ти повинен переглянути всі свої твердині, всі свої бачення. І ти повинен вернути просто в його поклоніння. Зачерпнуть там сили і почать з повного нуля. Просто відкинь всі свої твердині. Відкинь свої якісь, як ти колись привик вірити. Даже правильно, як ти привик, даже правильно. Я бачу, Бог нас хоче вести далі. Він хоче нас вести в безлімітне. Він хоче нас вести в безлімітні речі. Він хоче вивільняти свою славу через своїх синів. Він хоче міняти атмосферу. І ви знаєте, що я одне бачу? Він хоче міняти атмосферу в містах. Він хоче міняти повітря, фізично повітря. І я бачу, що його сини, які будуть видихати славу, повітря в містах, воно буде мінятися. Воно буде наелектризоване його славою. І люди будуть приходити до Ісуса. І нічого страшного, якщо не в нашу церкву. Ісус! Саме головне, щоб ця жатва йшла. І коли народ Божий, він буде видихати славу. О, я хочу це пророчествувати зараз. Церква, приготуйся в цьому сезоні видихати славу. Видихати своїх легенів славу. І коли ти будеш проходити на молитву, ніколи не будь пасивний, бо він буде брати твої голосові зв'язки. Йому потрібен твій голос. І він видихає славу. Він видихає живу славу. Ось що він зараз робить. Відкривай свої уста. Відкривай свої уста. Хвали. Хвали, що є сили. Хвали, що є сили. Хвали на
наскільки тебе зараз хватає енергії. Ісус, ми тебе хвалим. Ми тебе хвалим, Ісус. І ми віримо, Бог, що міняється атмосфера. Змінюється атмосфера. Змінюється атмосфера. О, Ісус. Змінюється атмосфера. Змінюється атмосфера в нашому місті. Змінюється атмосфера в нашому землі. Знаєте, я бачу, як Він бере зараз наш голос. Він зараз бере наш голос і бере тут на небо. І це як грім, і це як сильний грім, наелектризований славою, наелектризований Його присутністю. І я бачу, ангели цепляються за це слово. І це піднімається від жертвенника. Ісус! Гори, гори! Я чую, як Дух Святий говорить. Гори, моя наречена! Гори, моя церква! І я тобі дам вогонь! Я тобі дам вогонь, який не згорає! І ти будеш горіти і не згорати! Ти будеш горіти і не згорати! Він дає цей вогонь! Ісус! О, святий, святий, святий! Святий, роби, що ти хочеш, татусь. Ісус, нехай ця все, про яку молився Вадим, нехай вона замикається. О, Ісус, святий, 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 святий. Татусь наш, ми поклоняємося тобі, Бог. Святий, святий, святий. Ісус, Татусь, нехай твої вібрації, Ісус, захватять твоє тіло повністю. Нехай твої вібрації, Ісус. Ісус, я молюсь, нехай вивільняється вібрація, яка паралізує просто ворога. Я молюсь, нехай вивільняється вібрація, яка відмикає просто твоє насліддя, яка відмикає твою славу. О, святий, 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 святий. Ісус, татусь, ми просто приносимо тобі наші серця, татусь. Ми приносимо тобі наші серця. Ісус, Ісус, я молюсь, татусь, щоб твоє масло, воно завжди текло з твоєї церкви. І якщо потрібен прес, Ісус, ми відкриваємо себе для цього, Ісус. Да, це непопулярно, може. Непопулярно, Ісус. Ну, якщо нам потрібен прес, Ісус, ми беремо цей прес. Ну, ми хочемо, щоб масло лилось, незалежно від того, який прес. Татусь, я молюсь, щоб твоє помазання витікало, Дух Святий, з твоїх оливок. Знаєте, я просто бачу прес, з якого, який просто, коли виноград видавляється, і він робить цей тиск. Він робить цей тиск, тому що він добивається від тебе якості. Я просто бачу, на деяких людях просто нереальний прес, і вони не можуть поняти, що відбувається, що за прес, все ж було нормально. А я просто хочу сказати тобі пророчески. Він хоче перевести тебе в якість. Він хоче тебе зробити сильним. Він хоче, щоб твої слова, вони мали вагу в духовному світі. Він хоче, щоб коли ти будеш молитися за зцілення, воно буде приходити. Ой, коли ти буде, хтось буде приходити, якийсь сезон, у тебе будуть ключі, бо ти пройшов цей прес. Ти пройшов цю перевірку його пресом. Ви знаєте, це велика честь. Це така честь. Я, знаєте, відчуваю таку честь. Просто будь в цьому пресі. Будь просто одним із тих, хто знаходиться в цьому пресі. Татусь, але масло тече. І Бог каже, я вивільню нове помазання. Я вивільню нове помазання.
з абсолютно нових місць прийде просто нове забезпечення. Прийде нове помазання. Прийде нова підтримка от Його Духа. І коли вже ваші сили будуть на ісході, і буде казатися, що все, тоді Він вийде і просто покаже своє лице, свою натуру, тому що це Його природа. Це Його природа. Він з'являється тоді, коли всі наші ресурси закінчились, коли вся наша надія закінчилась. Ісус, святий, святий. Ісус. Давайте будемо приймати цю атмосферу вечерю. Будемо приймати вечерю. І водночас, в кого є на серці, давайте поклонимося Богу своїми фінансами. Давайте принесемо жертву. Повністю Твої, Бог. І ми ще раз робимо завіт. Ми робимо завіт з Тобою, Дух Святий. Ми робимо з Тобою завіт, Ісус. Святий, святий, святий. Я прошу, з'єднай нас. Отусь, я молюсь, щоб через цю вечерю, Бог, Ти з'єднував своє тіло, Дух Святий. Я молюсь, щоб це нове вино, воно об'єднувало Твоє тіло, Татусь. Я молюсь, Ісус, щоб ми були як одне. Щоб ми стали як один. Як один народ святих. Як народ, який живе в святому святих. Татусь, Бог, я молюсь просто, я молюсь, щоб кожного з вас було відкрите небо. Я молюсь, щоб кожного з вас, я просто бачу, коли ти приймаєш вечерю, у деяких з вас просто відкривається небо. Знаєте, ми іноді так робимо це машинально, а це Його таїнство. Вечеря – це Його таїнство. І Він запрошує тебе. Своє святе святих. Татусь, спасибо, Дух Святий. Ісус наш. Ісус наш. Спасибо тобі, спасибо. Давайте воздамо йому славу, нашому Ісусу. Татусь, вся слава тобі, Бог. Єс. Святий, святий. Святий, святий. Вся слава тобі, Ісус. Вся честь тобі, Бог. Вся слава, слава, слава. Святий, святий, святий. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені і несіть Його мир і поклоніння. Амінь.